Шольц з Макроном посварилися та ще й через Україну. Про це, принаймні, пишуть західні ЗМІ. Президент Франції та канцлер Німеччини підняли градус напруги у своїх політичних відносинах. Чи справді між лідерами пробігла чорна кішка, та чи може протистояння Макрон-Шольц нашкодити Україні? Наші журналісти з'ясували. Шольц і Макрон ворогують через зброю для України. Розрив відносин Макрона з Олафом Шольцем найбільше шкодить Україні. І схожі заголовки західні видання публікують вже тиждень. Статті, які аналізують конфлікт між президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Шольцем. Але чому? Усе через спеціальний саміт для посилення підтримки України, який Еммануель Макрон зібрав у Парижі. Саме там уперше оголосили про можливість розміщення іноземних військ в Україні. Сьогодні ввечері все обговорювалося у вільній і прямій формі. Сьогодні не було консенсусу щодо офіційного, передбачуваного та схваленого відправлення військ. Але в перспективі нічого не можна виключати. Ми зробимо все, щоб Росія не могла виграти цю війну. Ця заява зробила Макрона повною протилежністю Шольцу. Француз готовий до нестандартних та, можливо, ризикованих дій, а німець дуже обережний, стриманий та не готовий навіть думки допустити, що німецька ракета «Таурус» вразить об'єкт на території РФ. Годі й говорити про розміщення військових Бундесверу в Україні. Німеччина є найбільшим військовим постачальником України в Європі. Це так і залишається. Але зрозуміло одне – ми не станемо стороною війни, ні прямо, ні опосередковано. Цими двома принципами я керуюся у всіх своїх рішеннях. Видання Bloomberg повідомляє, що на цьому саміті Макрон кинув величезний камінь у город Шольца, пригадавши його нерішучість передавати зброю. Щоправда, прямо французький президент не сказав, про кого йдеться, а лише натякнув. Багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи», були тими самими людьми, які два роки тому казали «ніколи танкам, ніколи літакам, ніколи ракетам дальнього радіусу дії». Я нагадую, що два роки тому багато людей за цим столом говорили «ми будемо пропонувати спальні мішки і шоломи», а сьогодні вони кажуть «ми повинні працювати швидше і наполегливіше, щоб отримати ракети і танки». На таке дорікання німці відреагували швидко і звинуватили Францію у недостатньому постачанні зброї в Україну. Мовляв, допомоги менше порівняно з Німеччиною. Якщо я можу зробити пропозицію, то надішліть більше зброї, зробіть те, що ви можете зробити зараз, і надайте Україні боєприпаси і танки, які можна надіслати прямо зараз. Упродовж тижня Німеччина та Франція кілька разів намагалися вколоти одна одну. Одразу кілька видань написали, що це конфлікт. Утім, на думку політологів, це звичайна конкуренція, а їхні претензії безпідставні. Шольц більш обережний. По «Таурусах» – ні, по танках дуже часто було теж ні раніше. Але в той же час саме Німеччина в Європейському Союзі і в цілому в Європі є лідером за обсягами допомоги Україні, не Франція. Обсяги допомоги Франції Україні, військової допомоги, в декілька разів менше, ніж обсяги допомоги з боку Німеччини. От такі парадокси. Франція ж натомість хоче демонструвати, що лідер – саме вона. Принаймні, в ідеях про майбутнє. Франція показує, що вона готова брати на себе більше лідерські якості щодо забезпечення європейської безпеки, на відміну від Німеччини. І в даному випадку, я думаю, що, скоріш за все, буде дотиснути, скоріш за все, Шольц, так? І дотиснута Німеччина, яка буде змушена діяти в рамках загальноєвропейської парадигми. Тож, а чи був конфлікт? І як розцінювати заяви політиків? Вони дуже часто спілкуються між собою. Розбіжності проявилися буквально з перших місяців їх спілкування в ролі державних лідерів. Але вони не заважали виробленню спільної європейської політики, зокрема, щодо допомоги Україні. Тому я не бачу в цьому розколу. Чи є це таке, знаєте... тектонічний, можна сказати, конфлікт? Ну, ні. Там такі суперечки завжди бувають. І в даному випадку у Німеччини менш вигідна позиція, тому що Франція продукує ті речі, які дозволяють їй перехопити лідерство від Німеччини, яка традиційно вважала, що вона є лідером.
Тож, за словами експертів, розбіжності між французьким президентом та німецьким канцлером – ніщо інше, як конкуренція за право називатися європейським лідером. Про розкол поки годі й говорити. Політичне суперництво було, є і буде. А конкуренція, особливо в питаннях допомоги Україні, може бути і корисною. В палких суперечках можуть значно швидше знайтися ті чи інші корисні рішення для України. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».